Свідчення сенатському комітету з питань розвідки у справі втручання Росії у вибори у Сполучених Штатах дасть адвокат Дональда Трампа Майкл Коен. Юриста заслухають сьогодні. Він підтвердив журналістам, що отримав повістку. Коен стане одним із перших близьких співробітників Трампа, якого допитають щодо російського сліду у виборах. США. утім, у сенаті вже заявили, що планують викликати інших причетних Покази в Сенаті вже дали родичі Трампа, син. Дональд Трамп молодший та зять Джаред Кушнер.